Перше на півдні України. Volkswagen South of Ukraine Fashion Days. На тебе чекають покази і шоуруми українських дизайнерів. Презентація та тест-драйв новинок Volkswagen. Яскраві автопаті в клубі Joy. 19 та 20 квітня на території Volkswagen. Проспект Жовтневий, 234/7. Спеціальний партнер – торгова марка Zoya. Пригощає Prime та Ranetti. Розміщує готель Олександрівський. Партнери – фотоклуб «Репортер». Ексклюзивний телепартнер – телеканал Ukrainian Fashion. Генеральний медіаспонсор – телеканал TAC-TV. Медіаспонсори – журнали «Ательє», «Joy», «Ніклай», «Потьомкін Сіті» та «Облік». Всю подію ти не можеш пропустити!